На теренах Закарпаття триває другий етап змагань пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги. У Іршаві відбувся турнір спортивного орієнтування. Сьогодні у нас пройшов четвертий вид спорту – це спортивне орієнтування. Ще в нас один, всього є 5 видів спорту. І я думаю, що сьогодні нам сприяла цьому і погода, і взагалі щасливі діти від того, що вони свої вміння і навички, які отримували протягом року, готувалися до цих змагань, сьогодні зуміли показати. До змагань залучають учнів різних вікових категорій з метою популяризації здорового способу життя. У нас було представлено 60 учнів, це 30 дівчаток, 30 хлопців, взагалі склад команди з кожного закладу освіти – це 6 дівчаток, 6 хлопців, де в нас культивується спортивне орієнтування. І дуже приємно, що Іршавщина зберегла цей вид спорту, і ті команди представлені. Старт у нас був індивідуальний, по через кожну хвилину стартувала кожна дитина для того, щоб якось краще було оцінити навики по спортивному орієнтуванню кожного. Спортивне орієнтування – це вид спорту, у якому гармонічно поєднуються фізичні, розумові та психологічні якості атлета. Тут не встановлюються рекорди, та бути кращим можна лише тут і зараз. Змагання проводилися на дистанції за вибором, тому кожен учасник повинен був якнайшвидше віднайти і відмітити 10 контрольних пунктів з усіх покладених на безпечній місцевості. Хочу подякувати Закарпатській федерації спортивного орієнтування, окремо ФЕЧО Георгію, за те, що він нам предоставив карту нашої місцевості, а це основне. Школярі кажуть, дуже полюбляють заняття спортом, а саме спортивне орієнтування. Наш розум мав працювати активно, орієнтуватися, це і є орієнтування, щоб навіть в такій збентеженій ситуації можна було зорієнтуватися і побігти правильно. Мені дуже сподобалось, тому що ми переходили через річку, глядали ці всі цифри, робили. Дуже цікаво було глядати і дивитись на інших, як вони глядають і хто переміг. Дуже цікаво. Нам дуже сподобалося. Це було важко, але ці завдання були дуже цікаві. Там було майважко проходити. За результатами змагань перше місце і право надалі представляти свою громаду отримали учні Іршавського ліцею. Друге місце – учні Іршавського ліцею номер 1. А третє місце – учні Ільницького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.